Вранці богослужіння, далі волонтерський штаб, розповідає настоятель греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці в Чемерівцях і одночасно директор Чемеровецького благодійного фонду «Карітас» отець Василь. Кожен день так ми відслужимо службу Божу і вже під дверима стоять родини ВПО, хто хоче одежі, хто памперс, засоби гігієни, дитяче харчування. І зразу після цього ми йдемо і працюємо з ними, допомагаємо. Сьогодні працівники благодійного фонду «Карітас» привезли вразливим категоріям із числа переселенців допомогу. Водій вантажівки Віктор Сергун каже, це 50 пакетів на 2 тисячі гривень кожен із засобами гігієни. Літнє подружжя з Дніпропетровської області перекладає тверде рідке мило, мийні засоби, пральні порошки, вологі серветки в кравчучку. Вони прийшли пішки з села Бережанка, де мешкають, кажуть, у добрих людей. Світлана Шмирко каже, така допомога їм доречна. Звичайно, треба ж її постирати. Там все, приїхали, нічого не було. Пригодиться. Дякуємо. Її чоловік каже, вдома залишили все і не боялися їхати. Тільки коли через Кривий Ріг, тому що там бомбили. Допомогу отримали жителі Слов'янська Донецької області, які мешкають у селі Свіршківці з весни, каже Сергій Богданов. Город посадили тут, ми картошку виростили, кукурузу. Світлана Богданова каже, допомога їм потрібна. Очень. Це все треба купити, а в нас пенсія маленькі. Інвалід другої групи і дуже багато грошей уходить на лікарства. Багатодітні родини, крім засобів гігієни, отримують набори посуду і постільного. Водій фонду Віктор Сергун каже, ящики важать 15 кілограмів та розповідає, що там. Подушка 2 штуки, наволочки 2 штуки, постіль 2 штуки, пододіяльник 2 штуки, ковдра 2 штуки, рушник для рук 2. І рушник великий 2 штуки. Таку допомогу отримала і 24-річна жителька Херсону Наталя. Вони з чоловіком мають 3 дітей, і мийні засоби та постіль їм, каже, потрібні. А, ну так це треба. Це таке, що пригодиться. Таких наборів, розповідає спеціалістка з адвокації проєкту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022 Хмельницького фонду «Карітас» Олеся Кузенко, цього разу привезли по 50. Напередодні ми їм завезли продуктові набори. Щодня видаємо в рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації. Із її слів, така допомога родинам переселенців одноразова, але якщо це багатодітна сім'я чи сім'я, де є люди з інвалідністю, можуть допомогти вдруге. Нам вдалося надати вже більше 50 тисяч послуг майже 22 тисячам осіб, які прибули з окупованих територій. За словами заступниці Чемеровецького селищного голови Юлії Повар, зараз у громаді мешкає 1100 внутрішньо переміщених осіб. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.